Найважливіша футбольна подія тижня відбулася поза межами Смарагдового газону. Президент України зустрівся з очільником УЄФА Мішелем Платіні щодо футбольної долі Криму. Судячи з зосередженого виразу обличчя, завжди усміхненого Платіні, розмова з Петром Порошенком розвивалася не за його сценарієм. Три кримські клуби грають у російському чемпіонаті. На яких підставах? Очільник УЄФА повідомив президенту України про створення робочої групи з кримських питань і регулярні консультації з віце-президентом УЄФА Григорієм Суркісом. Платіні також сказав, що 4 грудня УЄФА оприлюднить вердикт по Криму. Зі свого боку, Петро Порошенко наголосив, що Україні важливо зберегти контроль над футбольним процесом на анексованому півострові. Таким чином, він дотримав свого слова, що дав його футбольним ультрас на шляху до місця зустрічі з Платіні у своїй адміністрації. Крим ми не здамо. Не буде жодних цих. Будуть приємні сюрпризи. Вам про це повідомлю. Хотів просто зустрітися з вами і подякувати, що ви великі молодці. Я вам обіцяю, що по Криму Крим буде українським. Кримські футбольні зони залишаються за Україною. Ми ні Україною, ні Кримом не торгуємо. Наша позиція абсолютно жорстка. Тобто я можу з ним не зустрічатися, що буде неввічливо. Я можу зустрітися і довести нашу позицію.